Я Юлія Тимошенко. Я знаю, наскільки всі розчаровані тим, що відбувається в країні. Тільки системні зміни можуть все виправити. Я запрошую вас до обговорення нового курсу України. Новий курс – це план дій для побудови сильної європейської держави, де кожен зможе реалізувати свої можливості. Разом ми пройдемо шлях від безладу до порядку, від принизливої бідності до успішного життя. До зустрічі!